Вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі «Тема дня». Працюємо для вас у прямому ефірі і говоримо сьогодні про те, чи збільшиться тариф на проїзд у громадському транспорті у нашому місті. Для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Отож, для того, щоб підняти це питання про ймовірне подорожчання проїзду у громадському транспорті, ми запросили сьогодні обидві сторони цього питання і представника міської ради, і приватного перевізника. Отож, в нашій студії Олександр Мішин. Доброго дня. Вечір. Приватний підприємець, перевізник та Андрій Бондаренко. Добрий вечір. Добрий вечір. Заступник Хмельницького міського голови. Вітаю вас у цій студії. А в нас вже така жива дискусія ще до ефіру почалася. Отож, зразу задаю питання, яке цікавить більшість. Про те, що є можливість того, що буде піднята ціна на проїзд у громадському транспорті. У міській раді вже про це говорять, оскільки саме рішення приймає все ж таки міськвиконком. І від вас залежить, чи піднімуть, чи ні проїзд. На сьогоднішній день жодного офіційного звернення від перевізника щодо збільшення ціни на проїзд до міської ради не поступало. Відповідне питання збільшення тарифу чи перегляду тарифу наразі міською радою не розглядається. Але ж про те, що перевізники вже впроваджують цю ідею і роблять розрахунки, ви ж знаєте. Знаємо, але в нас на порядку денного абсолютно інше питання в галузі транспорту сьогодні. Дякую, пане Андрій. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ви можете долучитись до нашої розмови і поставити свої питання. Також ми наживо працюємо у соцмережі Facebook, тому ставте свої питання у коментарях і отримаєте відповідь у прямому ефірі. Пане Олександр, тоді питання до вас. Чому все ж таки ми зараз говоримо про підняття тарифів, але міськвиконком ще ніяких кроків до цього не робить. Були якісь звернення чи ні? Ну, розумієте, на сьогоднішній день говорити про звернення, можливо, і треба. Це юридичне питання. Наприклад, я звернення написав, от мене є відмітка, що я написав звернення на підняття вартості проїзду, надав розрахунки. Чи зробили це інші перевізники, мені невідомо. На даний момент, ну, я знаю, що розрахунки робляться і теж працюють люди над тим. Але хочу вам сказати, що ми говоримо про банальні речі. Ми коли збираємося тут у вас в студії кожних майже півроку, і весь час говоримо, плачемося, що от підвищуються тарифи. Ви подивіться навколо, що робиться. Я ж не можу сісти за руль автомобіля, їхати за правилом і починаємо законодавство, коли кругом закони не виконуються. Ну чому? Ви що не бачите, скільки коштує дизельне паливо? Ви що не бачите, як інші речі? Ви що не бачите, по скільки зараз валюта коштує? Чому? Ви посадіть сюди Національний банк, посадіть сюди тих нафтотрейдерів, хай вони пояснюють вам, розказують, чому так. Хай вони знизять ціни. Тоді хай пояснюють, скільки ми маємо їздити, від чого. Тут має Олександр... сидіти тепер незалежний економічний експерт і повинен сказати, що слухайте, рідні мої, на сьогоднішній день, якщо ми використовуємо такий тут транспортний засіб такого-то класу, такої-то марки, значить вартість приїзду така-то. А якщо ми використовуємо то вартість приїзду така-то. Значить, транспортні засоби у нас такі, як в Європі. Всі запчастини такі, як в Європі, ціни навіть вище. Дизельне пальне. Все, як в Європі. А вартість проїзду нульова на сьогоднішній день. Нульова. Вже ми дійшли до того, що якщо великий габаритний автобус, який вміщує 100 чоловік, заповнити навіть в два рази більше, по 4 гривні, то він прибутку не принесе. То як ми можемо працювати? Дякую. У нас вже на зв'язку є глядач. Давайте послухаємо його питання. Добрий вечір. Ви в ефірі. Добрий вечір. У мене запитання до пана Олександра. Так. Я хотіла би запитати за роботу маршрутів автобусів 21, 22. От ви піднімаєте питання про те, щоб збільшити тарифи. А розкажіть, будь ласка, ви знаєте, як ці автобуси курсують Хмельницьким? У вихідні дні їх взагалі немає. То давайте будемо починати з елементарного. Правильного обслуговування маршрутів, вчасного їхнього проїзду, виїзду на маршрути. А далі будете вже піднімати питання про збільшення проїзду. Я вас зрозумів. Дякую за запитання.
Я вас зрозумів. Я хочу сказати, так рентабельно, як 21-22 маршрут в місті Хмельницькому, не працює жодний автобус, жодний тролейбус, жодний транспортний засіб. От графіки, які чітко виконуються кожен день, щоденно. І не щоденно, вибачаюсь, а субота, неділя, вихідні дні. А субота, неділя, вихідні дні, тому що вартість проїзду не відповідає не тільки вихідні дні, а в робочі дні. Тому що наповненість транспортного засобу за 4 гривні не дає нам змоги навіть тут звати кінці з кінцями. Якщо ми в вихідні дні, коли пасажиропотік падає, тим більше не можна, тим більше водієві і кондуктору треба платити у вихідні підвищену заробітну плату і так далі, тому подібне. І треба колись мати час на обслуговування. А якщо ви не знаєте, як працює транспорт, то не треба задавати це. І подивіться, як він ходить, як часи ходить, без всякої GPS-навігації. А, пане Андрій, за яких умов все ж таки може бути підвищений тариф? Ми взагалі зараз не говоримо про підвищення тарифу. Тобто ви не вбачаєте в цьому ніякої доцільності? На сьогоднішній день жодної доцільності не бачимо, тому що в нас зараз відбувається зміна маршрутної мережі. Ми маємо завершити цей процес. Ми практично кожного дня їх коригуємо під потреби хмельничан. В нас ще немає остаточних графіків руху автобусів на сьогоднішній день в місті. Ну, в когось є, в когось немає, в основному немає. На сьогоднішній день не встановлена ще GPS-навігація. Хмельничани не можуть відслідковувати рух транспорту. Коли ми це все налагодимо, коли буде все ходити чітко по графіку, коли людина буде впевнена, що вона прийшла на зупинку чи то в вихідний день, чи то в будній день, подивилася розклад і певна, що її автобус прийде, от тоді ми можемо говорити про те, що умови конкурсу і нова транспортна мережа запрацювала. Дотримані, тоді можемо говорити про підвищення. Тоді ми можемо говорити про те, що послуга в повному обсязі надається. На сьогоднішній день послуга в повному обсязі не надається. Про які тарифи можемо говорити? Перевізник пан Олександр Мішин, його транспортні засоби надають, відповідають всім умовам конкурсу, надають ту послугу, яка була, яка вимагалась? Ну, якраз пан Мішин один з небагатьох перевізників, який якби виконав ту нашу умову по конкурсу. Він придбав нові автобуси, він придбав 8 нових автобусів. Великогабаритних, такі, як ми вимагали. Відповідно, ми уклали з ним, як з перевізником, договір на 5 років. Я нагадаю, що тільки по 7 з 22 об'єктах конкурсу ми уклали договір на 5 років. Тобто там, де перевізники виконали умови. Але ще залишається питання GPS-навігації, ще залишається питання графіків, вихідні дні. Пане Олександре, ви маєте таку саму думку чи відмінну? Ні, не таку, трохи відмінну. Звичайно, потрібно підвищувати вартість проїзду терміново. Хочу зазначити, що транспорт, який ходить, наприклад, в Хмельницькому районі вже давним-давно майже на 50% підвищено вартість проїзду. В них транспорт не кращий, ніж в нас в місті Хмельницькому. І він споживає таку саму кількість паливомастильних матеріалів і витрати на нього такі самі. А вже ті самі Давидківці, 11 гривень коштує цей, в Мацьківці 11 гривень коштує білет. Про що ми говоримо сьогодні день? Я кажу, це розмова, це не футбол. Це не футбол розумію, і це не війна. Це розмова має бути фахова. Фахова, що ж таке? Андрій Євгенович добре розуміється в економіці, він у всіх багатьох галузях розуміється добре. Але він чомусь про це не говорить. Не говорить про що? Що на сьогоднішній день має бути взяти людина з департаменту економіки, проаналізувати ці всі речі, сказати, люди добрі. Ну неможливо ж так працювати. Якщо ми хочемо покращити, то ми ж не можемо зробити з нічого щось краще. Треба мати якісь ісходні дані, треба щось ліпити це все. На сьогоднішній день люди вложили гроші, то треба якось їх теж назад їх цей повернути. Неможливо працювати в мінус кожен день. Я вам хочу сказати, що я моніторю кожен день всі транспортні засоби. Вони ходять як часи. Я кожен раз стою в контрольних точках, їжу сам, роблю аналіз пасажиропотоку. В мене стоять відеокамери, в мене стоять щотчики. І я хочу вам сказати, що скільки ми цього не робили, як би ми не робили оптимізацію на сьогоднішній день транспортної мережі без підняття вартості проїзду, це неможливо. І це знає будь-який мер, це знає будь-який губернатор, це знає будь-хто в Хмельницькому, Івано-Франківську, Тернополі, Одесі. Всі це знають, і на це треба йти. Чим раніше ми це зробимо, чим скоріше ми це зробимо, тим краще буде нам всім. В інтерв'ю для видання газети «Всім», я зараз зацитую, як там було написано. Ви зазначили, що якщо і далі проїзд буде коштувати 4 гривні, то можлива зупинка саме вашого транспорту.
Ну, правильно. Я на сьогоднішній день прийшов, написав заяву. Коли вона буде розглянута, я не знаю. Вже один з транспортних, один з маршрутів вже буде скасовано. А чому, пане Андрій, до сих пір немає відповіді на запит? Ну, я тільки сьогодні написав. Ага, ви тільки сьогодні. Я перед ефіром почув, якби про цей запит, відповідно, будемо реагувати на нього. Також ми звернулись до відділу економіки міськвиконкому. Давайте почуємо, що нам сказав керівник відділу, чи вбачають вони доцільність у тому, щоб тариф було піднято. Прошу. Все має бути обґрунтовано. Оскільки основним важелем при врахуванні формуванні тарифу є все-таки пасажиропотік, і оскільки транспортна мережа зазнала значних змін, ми маємо все-таки простежити, який пасажиропотік ми маємо наразі. І тоді говорити про те, чи можемо ми змінювати тариф. А вже ж складові витрати зросли, оскільки в минулому тарифі, наприклад, обсяг навіть витрати палива закладені на рівні 20-25 гривень. Зрозуміло, що є зростання по багатьом статтям витрат. Але поки ми не будемо мати конкретних розрахунків від перевізників, вони мають обґрунтувати і обсяги пасажиропотоку, і свої витрати. Тому ми не можемо зараз говорити про підняття тарифів. У нас на зв'язку також є глядач зі своїм питанням. Давайте його почуємо і продовжимо. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Алло, чуємо вас. Задавайте ваше питання. Це до питання до власника перевізників. Мені відомі люди, які мають свої власні автомобілі, транспортні засоби і маршрутки. Понімаєте? І ви наші вам носять нужду. Значить, коли носять, що ви, значить, требуєте, що ви заставляєте заправляти тільки на своїх заправках. Водії на вас обіжаються. Мало того, вони себе ведуть, вони безграмотні, водять машини. Влітнього, я дуже їжджу часу влітнього, не зупиняються. Машини грязні, курить в автобусі, музика грає. Я вам говорю, що наведіть порядок, кидається кінцям з цим транспортом. Дякую, ми почули ваше питання і його обґрунтування. Так. Дякую. Ви конкретно прийшов це робити, як будете себе... Раз до мене було питання, я вибачаюся. Я хочу вам сказати, що я експлуатую на сьогоднішній день 20 транспортних засобів, які належать особисто мені. Я не знаю, хто кому платить мзду і хто де заправляється. У мене власні транспортні засоби, я їх заправляю сам за власні кошти. А якщо у вас є лишні кошти, будь ласка, прийдіть, візьміть мене в оренду транспортний засіб і покажіть, як треба працювати. Шановний глядач, напевно, це якраз були зауваження не до Мішина, тому що якраз по його транспорту таких зауважень немає. Це було зауваження до інших перевізників. Очевидно, йдеться про ті маршрути і про ті транспортні засоби, які не пройшли конкурс, а працюють зараз на тимчасових маршрутах. В нас має відбутися наприкінці березня нові конкурси на перевезення, де ми сподіваємося, прийде перевізник, маршрути заповняться нормальними транспортними засобами, а поки якщо є якісь зауваження, то, будь ласка, пишіть номер транспортного засобу або дзвоніть в управління транспорту, є на сайті телефони, і повідомляйте про порушення, які ви бачите, або пишіть звернення з зазначенням зупинки транспортного засобу, маршруту і часу. Ми по кожному випадку розбираємося з перевізником. Пане Олександр, у мене ще до вас таке питання. Коли в березні перший раз піднімали тариф, ви ще тоді говорили, що 6 гривень – це найоптимальніший варіант. Але все ж таки конкурс відбувся, і знаючи про те, що ціна проїзду буде 4 гривні, ви все ж таки пішли на конкурс. Чому? Вам розказати, як я оптимізую свою роботу в цьому. От пані, яка представляє економічний блок, вона тільки говорить про одну деталь, що от давайте ми подивимося на вас пасажиропотік. Питань немає. Складовою тарифу не тільки входить пасажиропотік. Це можна зробити елементарно і йти від зворотнього. Що таке зворотнє? Це брати марку транспортного засобу. Пасажирам міський транспортний засіб, витрати на паливо-мастильні матеріали, запчастини, на податки, на заробітну плату, і ми приходимо до кількості пасажирів. То так. Це можна зробити зворотньо, будь-який економіст це знає. І тоді ми, коли прийдемо до того, що цей автобус не гумовий, його роздути не можна, то тоді ми приходимо до висновку, що 4 тариф не то, що замалий, він нульовий. Чому я пішов на конкурс? Коли ви 20 років займаєтеся улюбленою справою, і у вас є колектив 70 чоловік, ви їх сьогодні кинете на півдорозі? От я фанат своєї справи. Я позичив кошти, я купив транспортні засоби, я хочу, щоб людям було краще.
Розумієте? І я на це йду. І про це знає міська влада, те знає. Тому що я така людина, якщо я взявся за щось, то я доведу діло до кінця. Мої маршрути працюють синхронно. Хто б мене не перевіряв, по ним можна звіряти годинник. І люди в мене працюють, і я дякую їм за цю роботу, що вони в таких, скажімо так, условиях, по-українськи сказати, вони працюють дуже ввічливо, чемно і фахово. Сьогодні був мінус 16, мінус 18 мороз, всі транспортні засоби мої виїхали до одного. Скажіть, будь ласка, але все ж таки департамент економіки говорив про те, що є одна складова, яка дуже важлива, це саме той пасажиропотік. От як він визначається? Як ви визначаєте пасажиропотік? Можливо, саме це той показник, який може оптимізувати і дати вирішення проблеми, оскільки в нас є час пік, є той час, який не рентабельний, то може в цьому запитання? Я вивчаюсь, Андрій Євгенійович, я все одно скажу, ви розумієте, для цього є цілий інститут. Не треба придумувати нічого. Це дуже є формули різні, це дуже елементарно. Мені достатньо прийти в місто Хмельницький, стати на двох контрольних точках. Один день подивитися, в один час подивитися заповненість автотранспортного засобу в тому січенні, другий раз в тому, третій раз в тому. І потім я собі можу сказати, який це день і скільки пасажирів він везе в відсотковому відношенні. Це нас вчили в інститутах, ми це проходили і ми це знаємо, як робити. То це може зробити будь-хто, взяти інтернет і запитати. Підрахунок кількості пасажирів, вам видадуть 837 формул, і це можна зробити елементарно. Ви хочете точний пасажиропотік? Сідайте, беріть своїх щотчиків, будь-хто. Ми готові, я готовий працювати за новою формулою міської влади. Знаєте, як готовий працювати? За вагону кілометр. Нехай будуть ці кошти, всі білети, кондуктора хай будуть їхні. Заплатіть мені за виконану роботу, і все, і беріть, наводьте, перевозьте пільгових, скільки хочете. Пане Андрій, ваша думка. На сьогоднішній день цього умови конкурсу немає. Є умови конкурсу, за якими перевізники йшли на конкурс, вигравали конкурс, вони їх мають виконувати. Але ж не всі перевізники, от навіть ми сьогодні чули нарікання, не всі перевізники виконують умови конкурсу. Так, тому що з 22 конкурсів, я ще раз скажу, відбулися конкурси, по яких підписані договори на 5 років, це тільки 7 конкурсів. Це ті, що які повністю виконали умови конкурсу. Є 8 конкурсів, по яких договори заключені тільки на рік. Тому що в основному там перевізники мають придбати, оновити нові транспортні засоби. Просто і є 7 конкурсів, які взагалі не відбулися. Просто ми все заплатимо 4 гривні навіть тим перевізникам, які нічого не зробили, а є перевізники, які там вклали свої кошти, і виходить також такий десант. Получається такий тариф, да. Ми там, де не відбулися конкурси, ми призначили тимчасових перевізників. Ну нам же ж не залишати голі маршрути. Там люди їздять, там є пасажиропоток, там є хмельничани, які їздять. Відповідно, хто зголосився, до речі, не вдалося закрити, не всі маршрути, по яких не відбулося конкурс. Але там, де ми знайшли перевізника, перевізник поки що працює. Десь відповідають його транспортні засоби, десь не відповідають. Буде конкурс, там ми будемо вже. Я нагадаю, що на конкурсі ми не допустили до конкурсу жодного переобладнаного транспортного засобу. Так, але все ж таки ще деякі є. Вони працюють на тимчасових маршрутах. Добре, зараз питання з телеглядача і далі продовжимо. Чуємо вас. Добрий вечір. Алло. Алло, говоріть, будь ласка, задавайте ваше питання. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я до пана Олександра. Ви от розповідаєте, щоб підняти тарифи, все. От ви мені поясніть, я житель села, Волчинського району, пенсіонер. Я їду раз в місяць в город, я плачу повністю білет. В город їдете. Ми зрозуміли ваше питання. Це дякую вам. Це напевно більше до пана Олександра. Цілком підтримую. Це має бути адресна допомога або адресна дотація. І це правильно буде, що всі пільги мають бути монетизовані. Цілком підтримую даного глядача і дякую їм за таке підняте питання. Хочу ще зазначити те, що на сьогоднішній день, впродовж нашої розмови, в умовах конкурсу і в заключеному договорі є такі пункти не тільки, там, до речі, найбільше в нас обов'язків, але в нас ще є які права. І є обов'язки влади, яка заключає з нами договір, тобто переглядати вартість проїзду, коли змінили складові вартості проїзду на 10%, в тому числі палива. Тому обов'язки теж є не тільки в перевізників.
Ще хочу зазначити на тому, ви мені скажіть, будь ласка, от, шановна ведуча, ви задаєте питання. Скажіть мені, будь ласка, якщо в електротрансі вартість проїзду тролейбуса збиткова, а як вони працюють? Ви не задавали їм питання? Поки що ні, але в нас є, до речі, інформація, питання, то, яку... От, цікаво, от, люди збиткові і от працюють, і все одно їздять. Я прошу режисерів вивести на екран інформацію, скільки сьогодні в яких містах України коштує проїзд. І ми можемо бачити, що от Хмельницький 2,54, Івано-Франківськ 2 гривні у тролейбусі, 4 у автобусі маршрутному таксі, Львів 3,5 гривень, Луцьк 2,4, 2,4 рівне, Житомир, бачимо всю інформацію, Кропивницький 2,5 і 4,50 також у автобусі. Тобто та ціна, яку ми маємо на сьогодні, вона тримається на рівні міст України, які є. І цікава інформація, от є по Тернополю, там тролейбус 4,3 гривні і 5,4 в них диференційований тариф, який тобто вони розробили цілу систему. Хто має соціальну картку тернополянина і проїзний квиток, він сплачує менше, до прикладу. А хто розраховується готівкою більше, можливо, є все ж таки варіант або таку якусь систему придумати, як ви взагалі прокоментуєте те, що ціна на проїзд, яку ми маємо сьогодні в місті, пане Олександр, вона така, як по всій Україні. Найдешевше тільки в Дніпропетровській. Ви розумієте, що це є, ви дивитесь суто, от скільки коштує хліб, наприклад, чому у нас коштує гривня, наприклад, хліб, а там десь 96, чи там це. Є, з буханки хліба можна зробити 1 кілограм, можна зробити 700 грам. Є організація транспортної мережі, і хочу вам зазначити, що в місті Хмельницькому, скільки я в яких містах не був, одна з найкращих в Україні, транспорт працює злагоджено і нормально. Єдине, що ми попали в реформу в такий час, важкий, коли, на жаль, всесвітня буржуазія домовилась з росіянами, і нафта пішла вверх. Розумієте? Тобто так трактують наші ЗМІ. Тому на сьогоднішній день реформа і валюти, і все пішло вверх. Тобто на сьогоднішній день транспортна реформа тільки із-за того, на мою думку, Андрій Євгенович, вона і кульгає, тому що ми попали в такий колапс, коли дійсно в країні економічна нестабільність. Да. Тому, а так все в нас в місті Хмельницькому нормально, і хочу пане зазначити. Пане Олександре, от ви кажете, все нормально. І ви також, пан Андрій, скажіть, наскільки часто ви з іншими перевізниками все ж таки спілкуєтесь? Адже те, що ФОП Мішин дотримується так, вимог і умов – це одне, а є кількість інших перевізників, які так і не дотримуються. І ми все ж таки знов бачимо у маршрутках ставлення не таке, як би хотілося, до пасажирів розмови по мобільному телефону та інше. Це якщо брати систему загалом, то вона досить не ідеальна. Ну, я особисто спілкуюсь багато разів на день. Я зранку починаю свій день, тому що я їжджу в громадському транспорті. Я роблю декілька пересадок зранку, поки їду на роботу. Я стою на зупинках, я дивлюся, як ходить транспорт, де що вистачає, що не вистачає. Ввечері я так само свій робочий день закінчую поїздками в громадському транспорті. По всім проблемам я бачу. Я можу сказати, що скарги якраз на поведінку водіїв, зараз їх набагато менше, ніж їх було раніше. Є певні скарги, є скарги особливо на пільгове перевезення, є скарги там десь на розмову по мобільному телефону, але є і подяки за те, що, наприклад, деякі перевізники покупляли гарнітури, якщо вони розмовляють, то вони розмовляють, не тримаючи в руці телефон. Але те, що розмовляють, ви взагалі думаєте, що це дозволено. Нормально? Якщо він розмовляє по гарнітурі, це дозволено. Так само, як і критика йде на водіїв, так само є і подяки. Пам'ятаєте, недавно пост про те, як перевізник перевозить пільговиків, бере всіх, він зробив ажіотаж в Фейсбуці. Тобто є і позитивні, і негативні моменти. Є проблеми з квитками. Я сам, коли мені надають квиток в маршрутці чи в автобус, я кажу, чому ви мені надали квиток? Ви зобов'язані дати квиток. Але я, як пасажир, теж маю мати квиток. Це теж мій обов'язок, що я маю взяти квиток, тому що це документ, по якому я їду. До речі, про квитки. Все ж таки, ми маємо дві складові, які нам від чого залежить наш тариф. Це оцей пасажиропотік, так, і все ж таки перевізники нарікають на те, що дуже багато пільговиків. Можливо, є все ж таки резон зробити адресну допомогу, так, електронний квиток, і ми тоді будемо мати ситуацію, всі цифри будуть, і всі люди будуть платити.
захистити, і все буде зрозуміло. Щодо адресної допомоги, я повністю підтримую, але питання адресної допомоги уряд обговорює третє десятиліття вже. Тобто і кожен можна... рік є обіцянки, от в цьому році ми введемо адресну допомогу, в цьому році ми впорядкуємо пільги. Насправді нічого на рівні держави не відбувається. Щодо електронного квитка, ну дякуємо, що хоч прийняли закон, який дозволяє впровадити електронний квиток. Ми зараз працюємо по електронному квитку. У нас на п'ятницю запланована нарада з перевізниками, з Приватбанком, з інвестором, з людьми, які готові нам ставити валідатори, запроваджувати електронний квиток. Тоді, звичайно, що буде облік пасажирів, тоді буде облік пільговиків, ми зможемо відшкодовувати за конкретну послугу, за конкретних перевезених пасажирів. Ми до цього йдемо поступово. Чи можливо те, щоб проїзд подорожчий у великогабаритному транспорті, а в маршрутках ні, до прикладу? Ну, ми поки не розглядаємо це питання. Дійсно, я можу підтвердити, що вартість, що собівартість перевезення одного пасажиру в великогабаритному автобусі, воно приблизно в 2-2,5 рази, а може і більше, вище, ніж перевезення в малогабаритному транспорті, в маршрутці. Да, великий автобус – це комфорт. То є можливість того, що, от, до прикладу, у великогабаритний транспорт, який має там кращу послугу надає, підвищиться проїзд, а в іншому ні? Чи в цьому ви не бачаєте в цьому? Ну про це якби ця точка зору має право на існування. Можливо, якби про це можливо говорити. Дякую, пане Андрію. Пане Олександр. А чи ви будете користуватися, коли в великогабаритному автобусі, наприклад, 21-го маршруту буде вартість 6 гривень, в тролейбусі 2,50, а в маршруті 4. На що ви сядете на зупинці? Я взагалі вважаю, що у нас особисто моя думка, не таке велике місто, можна деякі маршрути долати пішки. Як ви думаєте? Я знаю так, що наше місто, наприклад, на випускний вечір можна в ресторані сплатити за учня 800 гривень, дати на чайові офіціанту 100 гривень, але заплатити 6 гривень в транспорті ніхто не буде. Коли 4 гривні буде маршрутці або 2,50 тролейбусів. Все ж таки, головне питання нашого ефіру – буде підвищення вартості проїзду чи не буде? Якщо так, то коли і наскільки? Хочу, щоб ви підрезюмували все ж таки. Чи буде, чи ні, це залежить не від мене. Є державне регулювання. На жаль, державне регулювання вартості проїзду в міському сполученні залишила собі держава тільки в міському сполученні, тому що державне регулювання вже на приміському і міжміському сполученні відмінено. І я вважаю, це має регулювати ринок. Ринок надання послуг, а не в ручному режимі. Але от пан Андрій сьогодні заявляв про те, що міськвиконком взагалі поки що не розглядає питання про підняття тарифу. Бо не було звернення. Не тому, що не було звернення, а тому, що до кінця не виконані умови конкурсу. І ми не маємо ще тої мережі, ми не маємо ще того транспорту, який ми хочемо бачити в місті. Ми ще не бачимо надання послуг на тому рівні, який би задовольняв хмельничан, не просто задовольняв хмельничан, а який би відповідав чинному законодавству. Тобто транспорт має їздити по графіку, має стояти GPS-навігація, кожен хмельничанин має прийти на зупинку. Коли ви прогнозуєте, що це все станеться? Ми не прогнозуємо, ми це робимо. До кінця місяця перевізники мають встановити GPS-трекери і в лютому місяці підключити їх до програми, яку нам зараз пишуть програмісти. Це буде мобільний додаток, це буде сайт, на якому можна буде відсотковувати рух всього. То міськвиконком в лютому почне розглядати питання про тариф чи ні? Ні, ми поки що не розглядаємо питання про тариф. Я не знаю, що буде завтра. Завтра, на сьогоднішній день, у нас задача тільки одна – відшліфувати маршрутну мережу і зобов'язати перевізника в повному обсязі виконати ті умови, з якими вони йшли на конкурс. Пане Олександре, ви надаватимете послуги от на протязі того часу, поки відпрацюєте? Я нічого не можу гарантувати, тому що якщо я вичаю, звичайно, що таким підходом, то нівелюється вся система і весь підхід до надання послуг. Я вважаю, що в мене є GPS-трекери з озвучкою. Є. Я купив великогабаритні транспортні засоби, вони ходять по графіку, я надаю якісні послуги. Якщо я не можу отримати ту вартість проїзду, на яку заслуговує мій колектив, з яким я маю працювати, ну, то тоді нівелюється вся
щось підхід до цієї роботи. Це не то, що там якісь Дякую. Закиди в сторону влади. Дякую, пане Олександр, за вашу думку. Отож, поки питання не вирішене, тариф змінюватись у нашому місті не буде. Тому на сьогодні все. Зустрінемося завтра у темі дня о 19:20 на каналі «Поділля Центр».